11 червня, 7:30, перший інформаційний випуск понеділка в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Надія Драганчук. Доброго ранку. Одного водія, який керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, затримали патрульні у Хмельницькому. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області Ірина Яцкова. На дорогах Хмельниччини минулої ночі не зафіксовано жодної аварії. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 73 виклики. До правоохоронців жителі міста зверталися через порушення режиму тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 57 випадків порушень правил дорожнього руху. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортного засобу. Автопробіг за доступне розмитнення машин відбувся у Хмельницькому. Організатори заходу – обласна громадська організація Асоціації автовласників Хмельниччини. Її керівник Максим Вікалюк каже, така акція в обласному центрі відбулася вперше. Було присутньо 31 автомобіль, якщо враховувати разом з нашим героєм Миколою Запорожцем. Ми хочемо показати людям, що зараз необхідно зробити доступне розмитнення, щоб кожен громадянин, який живе там чесно на одну зарплату, міг собі дозволити розмитнити автомобіль, там привезти з-за кордону з іноземною реєстрацією. Наш сьогоднішній герой Микола Запорожець – це руйнівник міфів про те, що в Європі їздять тільки автомобілі там Євро-5, там 2010-2015 років розмитнюється. Цей автомобіль був куплений в Україні. Він був завезений в Польщу, поставлений на польську реєстрацію, пройшов всі екологічні норми, всі їхні техогляди. От. І на даний момент він є на польській реєстрації. Парадом вінтажних капелюшків завершили третій ретрофест у Кам'янці-Подільському. За словами офіційного стиліста заходу Світлани Савельєвої, жіночий капелюшок був головним аксесуаром цьогорічного фестивалю. Наш лейб-мотив і наш креатив цього року – це капелюхи рулять. А справа в тому, що форма капелюха є круглою, а вона трошечки нагадує форму руля, як ми розуміємо, і форму колеса. Тому ми вважаємо, що це є дуже спорідно, не дуже органічно для фестивалю. А оскільки ретро-стиль ми не можемо уявляти без капелюхів і капелюшків, тому ми навіть сьогодні цього разу і започатковуємо деяку традицію. В останній день фестивалю визначили і переможців ретро-раллі. 60 автівок змагалися у трьох номінаціях. У заліковому класі F перше місце посів екіпаж Ігоря Лащенка на автомобілі ГАЗ-21. У заліковому класі G першим фінішував Валерій Савіцький на ВАЗ-2106. У національному класі на ЗАЗі-965 переміг Олександр Тукачов. На мистецьке літо запрошують хмельничан та гостей міста. 10 культурно-розважальних заходів запланували у мистецькому дворику обласного центру, що на Проскурівській, 18. У п'ятницю, 15 червня, тут відбудеться виступ ансамблю «Весняні нотки» дитячої музичної школи номер 2. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Вокалісти виконують українські та зарубіжні пісні. Вхід для глядачів вільний. Виставку «Пастели і метаморфози» презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Один з ключових елементів експозиції буде триптих із одноіменною назвою. Автор робіт – заслужений художник України, професор кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Борис Негода. Відкриття виставки заплановане на четвер, 14 червня. На цю годину це була остання інформація. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті. І бадьорого вам ранку!